Хмельничанка створила петицію, в якій пропонує прибрати куби із фото загиблими військовими. У чому причина? Сухе гілля безкоштовно забирають працівники спецкомунтрансу у 6 мікрорайонах міста. Для чого це запровадили? Надає меблям зі смітника друге життя. Як і де екоактивістка з Харкова будує хату зі сміття? Авторка петиції про перенесення кубів з портретами загиблих захисників з вулиці Проскурівської – сестра загиблого військовослужбовця Оксана Захарченко. Ідею створення петиції, говорить, виношувала давно, бо неодноразово до портретів полеглих захисників, зокрема до її брата Віктора Захарченка, перехожі виявляли зневагу. Ще з зими, коли побачила, як діти грали в сніжки і били по очам на кубіках. Це був перший мій такий крик. Далі ми прийшли, принесли досить дорогі троянди. На слідуючий день їх вже не було. Так само вази, їх просто крадуть. Я не розумію, кому потрібні квіти і вази звідси. Далі обливається все, особливо ввечері, алкоголем. Оксана Захарченко говорить, більш доречним, як місце вшанування загиблих, бачить меморіал вічного вогню. Мені здалося, що те місце трошки якби призабули за нього, так, щоб і використати Другу світову війну і ті жертви, які Україна поклала. Моя ідея була перенести не куби, а зробити окрему меморіальну дошку, на якій будуть всі наші герої. Вдова азовця Тамара Яніна говорить проти того, аби забирати куби з Проскурівської. Її чоловік Олексій Янін загинув у Маріуполі на морі в минулому році. І поховати тіло родина не змогла. Куб з портретом – єдине місце, куди вона може прийти з дитиною. Зі зневагою до портретів, говорить, стикалась теж. Але це не причина забирати алею героїв. Я розумію, що дуже зручно всіх відправити на цвинтар, і от там місце для плачу, і давайте ми там будемо плакати. Ну то люди, визнайте тоді, будь ласка, що вас не цікавить війна, вас не цікавлять втрати, ви живете в своєму світі, де немає місця цим загиблим хлопцям. Наразі петиція набрала 45 голосів із 500. Аби набрати достатню кількість, є 89 днів. Далі її має розглянути виконавчий комітет Хмельницької міської ради, говорить заступник міського голови Микола Ваврищук. Але попередня позиція влади – куби не забиратимуть. Це нагадування хмельничанам, що сьогодні йде війна. На жаль, не кожен розуміє і багато вже втомились від війни, тому на центральній вулиці, як саме людне місце, це якраз дуже добре працює. Звичайно, я розумію, що родин героїв дуже бентежить те, що деякі представники нашого суспільства не дуже патріотичні, влаштовують якісь там танці і відео, але тут роботи має бути суспільство. За його словами, у майбутньому після перемоги Хмельницька міська рада планує звести меморіал пам'яті загиблих в російсько-українській війні. Його зведенню передуватиме ретельне громадське обговорення стосовно і місця, і композиції. Діана Колесник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Біля Лісогринівецької сільської ради збираються на сесію депутати та жителі сіл Ходаківці і Печеськи. Вони хочуть, аби з підприємцем Віктором Павліком, який обробляє землі в їхніх селах 17-го року, не розривали договір суборенди. Тетяна Поліщук каже, договір у Віктору клав до травня 2024 року з орендарем Василем П'йодім. У 21-му році цей чоловік помер. Землю в Павліка забрали та вже віддали в оренду іншому підприємцю, депутату сільської ради Юрію Шлапаку. Правди хочуть люди. По-перше, що ця земля ще є в оренді. В оренді оренда не закінчилася. Тут, виявляється, вже віддали, та ще й на 30 років. Люди добрі. Та разом з іншими вимагає скасувати це рішення. Відмінити рішення те, що прийнялася їхня громада, Шарашкіна контора, і хай буде по-новому. Я нічого проти людини не маю, але так обманним шляхом це неправильно. Ми його навіть не бачили і не знаємо, хто він і що він за один. Попередній приїжджав, спрашував розрішення в нас всього, щоб можна чи строїти цей свинарник там в нас і все остальне, це все він рішав з селом.
Люди показують колективне звернення за підписами понад 100 людей. Підписалися з кожної хати по чоловіку. За їхніми словами, підтримують Віктора Павліка, бо той допомагав за кожним проханням. Ми коли не звернемось, він завжди допомагає. Дорога там, де ями, Євгенію, ж треба дорогу. Все, хорошо, дівчата, зроблю. Ну, просто добра людина і все. Помічник народного депутата Олександр Сніховський, до якого звернулася громада, каже, Віктор Павлік був першою особою, хто мав би укласти договір після смерті орендаря. Вони мали повідомити офіційно, письмово про те, що планується припинення оренди, бо помер орендар, має першочергове право на заключення договору оренди на цю земельну ділянку. Тобто не було цього зроблено. Сесію в червні швидко розірвали і вже акурат через місяць, дали 88 гектарів в оренду на 30 років шлапаку. Голова сільської ради Віталій Грилюк каже, підприємець мав би сам звернутися з заявою про оренду землі. Був основний договір розірваний. В зв'язку зі смертю орендаря і автоматично розривається договір з оренди. Він не звертався до сільської ради стосовно надання йому цієї ділянки в оренду. Для сільської ради не є принциповим, хто буде платити податки. Та, каже, скасовувати рішення віддати землю в оренду Юрію Шлапаку не будуть, хіба що матимуть на те причини. Причиною розірвання може бути тільки те, що він не буде сплочити або не за цільовим використовувати ділянку. Інших причин для того, щоб скасувати це рішення, немає. Спеціалістка з юридичних питань сільської ради Ольга Лізун каже, договір хотіли розірвати ще з орендарем Василем Пьодьом, який частину земель використовував не за призначенням, та озвучує цільове призначення земельної ділянки. Для сінокосіння і виписання худоби. І це передбачає те, що ці земельні ділянки не мають права розорюватися. Чи знав про це Віктор Павлік, який всі ці роки вирощував на землі зернові, і чому не звернувся в сільську раду для зміни цільового призначення землі та укладення договору на оренду після смерті орендаря, питаємо в нього телефоном. Добрий день, Віктор Євгенович. Добрий день. Записувати розмову підприємець не дозволяє, та стає зрозуміло, до сільської ради він звертався і не один раз. Чому його звернення залишилися без відповіді, каже, з'ясовуватиме вже його адвокат. Із депутатом Лісогринівецької сільської ради Юрієм Шлапаком поспілкуватися на камеру нам не вдалося. Він порадив нам звертатися з усіх питань до юриста. Селяни, які прийшли підтримати Віктора Павліка, кажуть, від свого не відступляться. Нас обманули. Будемо протестувати далі? А що робити? За словами Віктора Павліка, він позиватиметься на сільську раду та відстоюватиме право орендувати землю. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельниччина. Маліну зрізаю, які гіляки з дерев, то все зв'язую в в'язочки і вивозим. Здає на переробку сухе гілля жителька мікрорайону Заріччя Євгенія Томусяк. Опалеж листя жінка використовує як компост. А листя я розсипаю на город і переорую з горіха. Склав в'язки зрізаної малини та віддає їх на переробку й сусід Євгенії Станіслав Мушак. Це зрати сьогодні. А багато відходів так у вас зараз? Та все раз буде сейдено на тамтий місяць буде. Цілий рік приймають гілля, але найбільше його приносять люди восени, розповідає водій вантажник Андрій Перхайло. Каже, забирають в'язки протягом одного тижня у приватних секторах міста. Влітку їх назбирують дві машини, зараз щодня можуть вивозити по 6 машин із мікрорайону. Скільки там? Одна, дві, десять, скільки є, все забираємо коло кожної хати. З першого числа кожного місяця, виходить, ну, допустимо, з понеділка по суботу. Пов'язане? Ні. Треба було пов'язати. Я знаю. Здати на переробку гілля можуть жителі приватного сектору у 5 мікрорайонах міста. Про це розповіла начальниця дільниці з прибирання контейнерних майданчиків Інна Гаражун. Відходи безкоштовно забирають працівники комунального підприємства «Спецкомунтранс» за графіком, який вказаний на сайті міської ради. Мікрорайон Заріччя, мікрорайон Гречани, район Дубово розділений у нас на парну і непарну сторону. Це середа і четвер. Середа парна, четвер непарна сторона. Їздить машина, яка збирає гілля, яке пов'язане у в'язанки від 80 до метра 20. Запровадили вивіз гілля, аби люди його не спалювали, розповідає представниця офісу проєкту «Розумне довкілля» Хмельницький Світлана Каритун. Під час горіння зелені відходи приносять шкоду як довкіллю, так і людям. Ми тут говоримо про викиди різних небезпечних речовин в повітря. Наприклад, людина знаходиться в місті, де постійно там відбуваються підпали, наприклад, листя, то відповідно
певні хвороби можуть з'явитися. Крім того, ми говоримо і також про певний вплив на наше довкілля, про на клімат загалом. Як розповіла Світлана Каретун, гілля відвозять на полігон твердих побутових відходів, там його перерізають на тріски. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. Ласкаво запрошую. Лана Тисленко запрошує нашу знімальну групу у дім, який будує зі своїм чоловіком у селі Олишин, що на Хмельниччині. Говорить, для будівництва використовують сміття та побутові відходи. Ми потрапили з вами, як кажуть мої хейтери в тіктоці, в курник. Насправді, сміх сміхом, а будинок наш має форму яйця і неспроста. Мій чоловік – архітектор, проєктувальник, теж дуже творча, креативна людина. Він створив цей проєкт за власним кресленням. Яйце – це символ нового життя. Ми хотіли мати будинок без кутів. Лана розповідає, будівництво триває рік. Дім має площу 35 квадратних метрів. Всередині заплановано декілька сегментів – дві кімнати, кухня, туалет та ванна. Каже, на 80% дім збудований зі сміття, а 20% – це нові матеріали. Що у нас зі смітника? Ну, по-перше, я так скажу, в нас є сміття і є відходи. Я в цілому все називаю відходами, навіть сміття. Я кажу, що сміття не існує, сміття тільки в голові, а все навколо – дорогоцінний ресурс. Я це так називаю. Тому солома – це ми придбали такі тюки. Пісок куплений. Далі склоблоки, можете бачити, це теж зі смітника. Найголовніший – це каркас нашого будинку. Він частково новий і частково з переробленої дошки. Під час повномасштабної війни родина з Харкова переїхала до родичів на Хмельниччину, придбала ділянку та розпочала екобудівництво. В цілому наразі я сповідую такий світогляд ресайклінг. Ресайклінг на звичайну мову – це є переробка. Справа не в тому, що нам немає де жити, наприклад. Так? Ми просто давно хотіли втілити мрію, ми хотіли створити екобудинок. Лана часу навідується у Хмельницький центр управління відходами, говорить обліковець Сергій Костецький. Вона не тільки привозить сюди відсортовані сміття, але й бере ресурс для себе. Лана – екологічно свідома людина. Кожен раз вона щось приходить, шукає, щось небо переселенцям, небо додому щось бере. Ну, тобто, інтересні речі, такі як плафони бере, столи в нас такі були якісь вбиті вже, скажімо так, вона забрала, сказала, що я з ними зроблю то. У Харкові Лана займалася оформленням весіль та фешн-індустрією. Будівництво хати власними руками для неї справа нова. Як відносяться люди? Ну, дуже по-різному. Є дуже багато хейту різноманітного. А в цілому я маю колосальну підтримку своїх підписників, однодумців. Свідоме споживання, я вважаю, це є майбутнє України і світу в цілому. І я вважаю, що мільйони і мільярди гривень ми просто топчемо нашими ногами, коли воно все потрапляє на смітник. Житловий будинок зі сміття, каже екоактивістка, це чи не єдиний подібний проєкт у світі. Наталія Паляниця, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина. Коли прийшла окупація, тоді вже прийшлось виїжджати. Ну, ніхто не чекав цієї війни. Страх. Ми приїхали ще без грошей. Де будинок мами, біля кордону, там обстріли щодня. Самотність. Першу неділю ми ще адаптація була, а потім я пішла шукати працю. Під українську музику варим польські макарони. Вибір. Да, тут хорошо, тут не стріляють. А чому б не спробувати? Чи усім буде до снаги його зробити? Я вже готова. Це сумно. Ти будеш там, а вона тут. Домівка на спині. 8 жовтня о 23:00.
на місцевих каналах суспільного мовлення. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.